Я з тих людей, які були близько до Блаженнійшого, я дуже йому вдячний за те, що я від нього навчився, що я в нього бачив. Він був дуже гідна людина, яка щиро працювала, посвячувала своє життя для церкви, для свого народу. На подиво гідно, справді це велика людина, я скажу. А після того, як він помер, я вже далеко менше виїздив. Я вже тоді більш концентровано жив в монастирі. Ну, була холодна війна, пригадуєте, 70-ті роки. Але нічого не ставалося. Знаєте, там говорили, о, мусимо боятися американців, мусимо боятися атомової бомби і так далі. І тоді почалася та перестройка, ніби що щось діється.